бути завжди готовий до будь-яких позаштатних ситуацій, але головна твоя зброя – це пильність і швидкість реагування там, на якісь ці речі. Ногу розірвало, потім був трьохдневний полон, я попав до ульянівських десантників. Коли ти на війні, не потрібно думати, що ти скоро повернешся додому. Просто потрібно думати, жити цим днем. У нас був вихід. Ми йшли групою, я йшов перший. І там був керований фугас. Я ні про що не шкодую. Я думаю, я зробив би все так.